Шановні колеги, після матчової прес-конференції виконуючи обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександра Жуковського. Розпочнемо. По-перше, хочу привітати всіх вболівальників з перемогою і подякувати нашим спортсменам за те, що взагалі є можливість зіграти ці матчі чемпіонату України в Прем'єр-лізі. І нашим обменам славним героям, які проводять нашу країну, відповідно дати можливість. Це головне. Ми бажаємо якнайскоріше здобути таку всіми нами мріяну перемогу. І щоб всі повернулися додому живі і здорові. Це перше головне, що хочеться сказати. Друге, стосовно цієї гри, ми розуміли, що це буде зовсім інша гра, ніж та, яка була в минулому турі, і готувалися до важкої гри з командою, яка буде мати свої захисні лави і грати на контратаку. Щось вдалося, щось не вдалося. В принципі, чудово, що відіграли на нуль, я радий за Жору Кручина, який нарешті повернувся до самої шоколади. Це перша його гра в цьому році. Я дуже радий за Холодку Шапаренка, але теж ми вкладали, хотіли дати йому шанс, так само дали таку можливість. Він вже готовий на всі 100%, ми бачимо, але ми хочемо, щоб у нього ще більш був стимул працювати, готуватися і, можливо, вийти на кращу форму, якраз саме до матчів національної збірної, щоб він допоміг нашій головній команді здобути важливі перемоги і взяти перші очки. Так само підтримуємо нашу молодь і віримося в майбутнє. Переходимо до запитання, будь ласка. Хто перший? Я колеги запитання. На запитання сьогодні? Що ж, усім дякуємо. З перемогою. Так, з перемогою. Я ще хочу сказати. Для мене це сьогодні ще особливо бачити, тому що сьогодні день народження моєї матері. Я хочу її привітати. Прямо народження. Дякую. Дякую, Олександр Володимирович.